Кілька десятків українських школярів, спортсменів сьогодні вилетіли до Марокко. Там вони виборюватимуть медалі на всесвітній літній гімназіаді. Це вперше після 10-річної перерви. Понад 4 тисячі учасників з 70 країн, 18 видів спорту. Хто представлятиме Україну та в яких видах, Інна Мельник розкаже. В однаковій формі, з рюкзаками та спортивним інвентарем 45 школярів збираються в аеропорту. Приїхали сюди з різних міст України. Наймолодшим учасникам збірної – 14, найстаршим – 17 років. Серед них є і ті, хто брав участь у чемпіонатах України, Європи та світу. 15-річний Назар Шипурний з Черка займається спортивною гімнастикою більше як 10 років. Здобув золото на чемпіонаті України серед юніорів, був і на чемпіонаті Європи. Розповідає, зароблених медалей не рахує. Кажуть, що спортсменам не можна рахувати медалі. Я колись у дитинстві порахував, на сотні злишком зупинився, а потім дізнався про цю прикмету і перестав рахувати. Перш за все виконати свій результат, щоб показати свої сили, а вже як перемоги вже як піде. Юніори змагатимуться у 17 видах спорту. 6 із них на гімназіаді будуть представлені вперше. Зокрема, бокс, гольф, велоспорт та петанк. Україна не брала участі у змаганнях 10 років. Цьогоріч у Міносвіти вирішили відновити участь і частково профінансували спортсменів. Це такі перші Олімпійські ігри, я би сказав, для школярів. Тому для них це важливо. Важливо зрозуміти, як відбувається відкриття таких ігор. Коли спортсмени з різних країн приходять на цю арену, де йде спілкування міжнародне, зазвичай відбувається обмін якимись там дрібними подаруночками, там, якимись значками, якимись там прапорцями. На удачу Сергій Бубка передає українській збірні олімпійські талісмани – пару лелек. Я хотів би, щоб ви гідно представили нашу українську культуру, нашу українську націю, побажати вам перемог. Не хвилюйтеся, змагайтеся впевнено, і у вас все буде гаразд. Всесвітня гімназіада розпочнеться наступного вівторка і триватиме тиждень. Україну на змаганні представлять 122 спортсмени. Інна Мельник, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.